У Юршавській територіальній громаді спільно з проєктом USAID Говерла розробили стратегію розвитку до 2027 року. Нас відібрали 10 громад Закарпатської області, які в цьому проєкту активно беруть участь. Ми одні з них. Сьогодні це результативний, це проєкт, який робить не тільки матеріальну, десь технічну підтримку. Він надає дуже багато, значить, сьогодні таких акцентів на те, щоб навчати, давати можливості знаходити, бачити себе серед інших, де і як можна реалізувати себе. Сьогодні дала нам можливість майже на 7 мільйонів у громаду затягнути інвестиції. Крім того, велика кількість наших працівників міської ради пройшли навчання як в Києві, у Львові, в Мукачеві, в Ужгороді, тут на місті в Іршаві проводилися певні семінари. І ті всі проекти, які ми потихеньку із Говерлою реалізовували, дали десь і хороші наслідки. У рамках співпраці опитали населення, аби визначити пріоритетні галузі для розвитку. Найбільше жителів цікавили питання інфраструктури, створення майданчиків для розвитку молоді, а також пункти, що стосувалися благоустрою. То в ньому є 114 карток, тобто це невеличкі, великі і не дуже великі і малі проєкти, які ми бажаємо із залученням коштів як місцевого бюджету, так і міжнародної технічної допомоги втілити в життя у розвиток нашої громади. Під час розробки стратегії розвитку, і це було обов'язковою умовою від наших партнерів, долучалися також громадські активісти та активістки, ініціативні групи, громадські організації, благодійні фонди. Залучення суспільної думки дало можливість громаді вплинути на рішення, пов'язані з розвитком рідних населених пунктів. Наша організація подала таку пропозицію, щоб включити в стратегію розвитку питання 1325. Це резолюція Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Ми це питання включили, і в тому числі про напрацювання місцевого плану дій з виконання резолюції ООН 1325. Є в нас обласний план дій, національний план дій, відповідно, зараз ми розробляємо якраз місцевий план дій. За тісну взаємодію між владою та населенням Іршавська громада отримала відповідну відзнаку від програми USAID Говерла. Відзнака досить для нас потужна, я би сказав так, тому що все те, що сьогодні ми робимо з Говерлою, думаю, не тільки для нас, а й для інших громад, це є тропинка, яку ми прокладаємо вперше. Це робота з громадою, це з населенням, це з людьми, котрі не є байдужими сьогодні до розвитку громади і не хочуть стояти осторонь, а готові десь допомогти і знаннями, і, можливо, своїм баченням, і навіть і матеріально десь в тому, щоб громада розвивалася. Місцеві жителі активно брали участь в опитуванні та підкреслюють, що вже бачать перші результати залучення міжнародних коштів для розвитку громади. Це велика нагода отримати фінансування, не користуючись і не чекаючи від держави, з бюджету фінансування. Я сама брала участь в тренінгах у транскордонному співробітництві з компанією Говерла USAID. Це дуже добре, тому що є партнери, які допомагають. Просто треба зрозуміти це і впевнено до цієї цілі йти. Важливо. І дуже важливо для підтримки бізнесу. Ми маємо СББ, нам допомагають вже подешву. Наразі в громаді вже розпочали роботу над проєктами, які увійшли у стратегію.